Славутчанин В'ячеслав Соколовський – столяр та приватний підприємець. Крім звичних дерев'яних виробів, він виготовляє конструктори замків України. Поки що, каже, це 4 замки, які треба складати з дерев'яних кубиків. Луцький, до прикладу, складається із 260 елементів. Ця штука – це Луцький замок. Інструкція з коротким історичним описом, стилізованим для дитини, щоб він не важко читався, і повністю покрокова інструкція, як його збирати. Оскільки сам замок, бачите, він не має чіткої форми і прямих кутів, то для того, щоб перший ряд викласти, така розкладочка. Столяр розповідає, як конструктор можна не тільки складати, а й грати в батальні ігри. Для чого виготовляє середньовічні засоби штурму фортець. Це щоб можна було замки строїти, потім їх завойовувати, потім їх відбудовувати і так далі. Це мала бути комплексна гра. Такий конструктор із вільхи чи інший дерев'яний предмет, впевнений В'ячеслав Соколовський, може виготовити будь-яка людина. Саме це він хоче пропонувати відвідувачам майбутнього інтерактивного ремісничого музею, де б від історії деревообробки відвідувачі могли перейти до практичних завдань. Це має бути така інтерактивна штука. Це не тільки музей. Музей – це тільки початок. Музеєм має бути і саме подвір'я. В нас є дуже багато речей, які просто зникають зараз. Це альтанки, це веранди своєрідні цих 50-х років, навіть вони теж цікаві. Поруч з музеєм має бути цех деревообробки ручної з повним набором. Ця професія ось-ось зникне з масових професій, а лишиться тільки такий спогад. Ідею підтримує товариш В'ячеслава Валерій Напиткін. Збити хоча б рамку для фотографії, яку він зробить в Славутському лісі, я думаю, це достатньо просто. Тобто зрізати під 45 градусів і зробити. І це вже буде сувенір, причому сувенір зроблений своїми руками. Не бездушний магнітик, який десь куплений, а потім вісить на холодильнику і забувається. А от такі от речі. Хто може складніше, Хтось може захоче і табурет. Краєзнавець Валерій Напиткін готує проєкт створення інтерактивного музею столярної майстерності для стартапу. Він розповідає, столярство в Славуті славилося віддавна, це частина історії Полісся, і туристам буде що розповісти і показати. Не просто старі дерев'яні речі, іграшки, вікна, двері, які вийшли з ужитку, замінені на металопластик, на жаль, все це дерев'яне, воно відходить. А щоб був невеличкий такий туристичний комплекс, зробити їй екскурсію на озера, на горинь, в ліси. Тобто це має бути такий невеличкий комплекс певною мірою вихідного дня. Але і відповідно і навчальний комплекс, щоб були і майстер-класи з виготовлення дерев'яних виробів. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина.